Вітаю всіх шанувальників справжніх світлих звуків. В ефірі програма «Музична скринька» і з вами я, її ведуча Катерина Філіпчук. Любителями чи знавцями музики не народжуються, ними стають. Щоб полюбити музику, потрібно перш за все її слухати. Так сказав свого часу Дмитро Шостакович. А я пропоную вам протягом наступної півгодини зупинитися, заспокоїтись від повсякденної метушні і насолоджуватися ніжними та чудовими мелодіями. Коли сховаюсь я від суєти, втечу від метушні земної, тоді лиш ти, мій Боже, ти побудь, поговори зі мною. Мені солодка ця хвилина стає прозорим білий світ. Моя душа, як біла журавлина, що Господом окрилена в полі. Істина сама, нема щирішої любові, такої радості нема, як у твоєму, Боже, слові. Мені солодка ця хвилина світ. Моя душа, як біла журавлина, що Господом окрилена в політ. Втечу від метушні земної, тоді лиш ти, мій Боже, ти побудь, поговори зі мною. Один прораб багато років працював у великій будівельній компанії і вже збирався на пенсію. Аж ось отримав замовлення побудувати розкішну віллу за власним проєктом на свій смак. Майстер дістав змогу вибрати для будівництва найкраще місце і не думати про кошти. До праці взявся негайно, поспішаючи на заслужений відпочинок. Та спершу, зловживаючи виявленою до нього безмежною довірою, вирішив схитрити. Прораб надумав використати старі будівельні матеріали, а ще залучити менш кваліфікованих робітників, щоб в такий нечесний спосіб заощадити для себе якнайбільше грошей. До призначеного терміну робота була завершена. Під час урочистої церемонії, влаштованої з цієї нагоди, майстер-будівельник вручив керівникові компанії ключі від будинку. Одначе директор відразу ж їх повернув йому ключі. «Цей дім, – сказав він, усміхаючись, – є нашою подякою тобі за сумлінну працю. Це вираз нашої поваги і шани». Як на мене, то кожен наш день – це ті цеглини, з яких ми будуємо дім свого майбуття. І тільки від нас залежить, яким прекрасним та чудовим ми його збудуємо. знаю я, тут день недалеко, и глаза мои увидят вдруг тебя. На душе становится легко, и песнь победы предвкушаю я. Видишь мою радость и печаль, знаешь, когда мне легко и тяжело. Каждый день смотрю я в голубую даль, и потому в душе моей светло. Я жду тебя, зов свой направляя к небесам, не зная дня, но точно зная, что он близок к нам. Да, ты придешь, и словно молния разрежешь тьму, все зло и ложь исчезнут, и поэтому я жду тебя, когда мне трудно на пути, и другим так нелегко понять меня. Помоги, Господь, твой свет всемир нести, и пусть везде узнает Бог тебя. Я жду тебя, свой направляя к небесам, не зная дня, но точно зная, что он близок к нам. Да, ты придешь, и словно молния разрежешь тьму, все зло и ложь исчезнут, и поэтому я жду тебя, я жду тебя, тебя. Плач умолкнет навсегда, каждый глаз его увидит, ты прославишь Господа. Я жду тебя, зов свой направляя к небесам, не зная дня, но точно зная, что он близок к нам. Да, ты придешь, и словно молния разрежешь тьму, все зло и ложь исчезнут, и поэтому я жду тебя, тебя. Я жду тебя, хочу сьогодні вам розказати про одного незвичного кита. Це 52-герцовий кіт. Своє ім'я він отримав через частоту в 51,75 Гц, на якій він видає свої сигнали. Цікавим є те, що усі кити використовують голосові сигнали для обміну інформацією з родичами. Дослідження американських вчених, які проводилися біля Антарктиди, доводять, що сині кити можуть обмінюватися інфразвуками на відстань до 33 кілометрів. Проблема цього кита полягає в тому, що усі інші його родичі спілкуються між собою на частотах 15-25 Гц. Тобто ніхто з його побратимів ніколи не зможе його почути. Вперше цього кита засікли локаторами 20 років тому назад, і з того часу вчені стежать за його самотньою подорожжю. Вони стверджують, що ця морська тварина постійно викрикує в морську безодню в надії знайти собі подібних. Безвихідність його ситуації полягає ще й у тому, що він не пересувається по шляхам міграції інших китів. Ця тварина навіть не має фізичної можливості зустрітися зі своїми побратимами. Вчені не знають причини такого дефекту. Одні вважають, що він гібрид якихось двох видів китів, інші стверджують, що це останній представник невідомого нам виду. Як на мене, це так жахливо та трагічно в цілковитій самотності пересуватися безкрайніми просторами океану. Але як приємно знати, що у безмежному всесвіті ми з вами не самотні, що у нас є люблячий Господь. Адже, як говорив колись псалмист Давид, «Ти, Господи, випробовував мене, та й пізнав, і Ти всі путі мої знаєш, бо ще слова немає на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш Ти все». Мой возлюблений Отче милосердный, возлюбленный Отче милосердный, Ты веди меня волею Твоей, Ты веди меня волею Твоей. Устремится Твой слуга, быстроногий, чтобы склониться перед славой Твоей. Устремится Твой слуга, как олень быстроногий, чтобы склониться перед славой Твоей. Чи знаєте ви, що останніми роками збільшилася популярність гри на пляшках? Так, саме на пляшках. Наприклад, один із жителів Сполучених Штатів навіть придумав метод, як на них можна виконувати світові класичні твори. А грає він на цьому незвичному інструменті за допомогою роликів. Виявляється, що прихильників гри на пляшках можна зустріти вже і в Росії, Україні та Польщі. А от вірменський мультиінструменталіст Артур Тункбоякян вміє грати не тільки на простих пляшках. Він віддає перевагу залізним пляшкам від Кока-Коли, а ще грає на лампочках, пивних банках, маленьких іграшках, на шейкерах і навіть на водяних крапельках. Хоча наші наступні учасники не грають на пляшках, проте вони майстерно володіють такими струнами, що торкаються серця, адже разом з ними до серця промовляє Господь. Християнський гімн «Одів на благодать» всесвітньо відомий під своєю англійською назвою «Amazing Grace», тобто «Чудова ласка», написаний англійським поетом та священнослужителем Джоном Ньютоном. Цей твір є одним із найбільш відомих та поширених гімнів серед християн усього світу. Цікавим є те, що автор написав цю пісню, цілковито опираючись на власний досвід. Джон з 11 років служив матросом на робототоргівельних кораблях. Його морська кар'єра відрізнялася особливою неповагою, грубістю та сарказмом до інших. Ньютон нажив собі слави одного з найненадійніших та конфліктних людей. Одного разу його корабель потрапив у сильний шторм. Опинившись на межі життя і смерті, Ньютон вперше в житті почав молитися до Господа. Молодий чоловік знав, що такий великий грішник, яким він був, не заслуговує на милість прощення Бога. Але Господь почув його молитву, і корабель врятувався від загибелі. Ньютон пізніше казав, що той день назавжди залишився у його пам'яті. Саме цей досвід свого навернення Джон поклав в основу пісні «Amazing Grace». Згодом Ньютон став священнослужителем і написав близько 250 християнських гімнів. Та найбільш відомою та улюбленою є саме пісня «Чудова ласка». Між іншим, цей музичний твір мав величезний вплив на народну музику і навіть став символічною духовною піснею афроамериканців. Протягом ХХ століття гімн записували та співали безліч виконавців, зокрема Махалія Джексон, Джуді Колінс, Ареста Франклін, Джонні Кеш, Елвіс Преслі та інші. Майже кожен з виконавців записував пісню у власній аранжировці. Пропоную вам послухати цей прекрасний гімн у виконанні молодіжного квартету. Чудова ласка, що знайшла мене у прірві зла, до ніг Ісуса привела в життя нове. Підійшла до свого завершення наша програма. Сподіваюся, шановні друзі, що світла християнська музика залишає приємний слід у вашому житті. Пишіть нам, приймайте активну участь у програмі. Ну, на цьому я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. Бажаю, щоб у вашому серці палала любов до Бога і завжди хотілося жити так, як жив Він.